Через воєнний стан вибори до об'єднаних територіальних громад 10 областей провести неможливо. Про це сказав голова Верховної Ради Андрій Парубій на форумі місцевого самоврядування. Ми провели подетальні консультації з Центральною виборчою комісією, з Комітетом Верховної Ради України, з юридичним відділом Верховної Ради України і дійшли до спільного розуміння, що, на жаль, на сьогодні це неможливо вже зробити, бо процес проведення виборів вже був перерваний. Він вже був перерваний і фактично він не може повернутися в цю ж саму точку, він має починатися спочатку. Новини на першому. Зателефонували Ользі Айвазовській, голові громадянської мережі «Опора», яка, зокрема, досліджує виборчий процес. За словами Айвазовської, запровадження воєнного стану порушило процедуру проведення виборів до об'єднаних територіальних громад. Виборчий процес є безперервним, і на якомусь етапі він був перерваний, і частково кандидати не змогли зареєструватися. Була призупинена агітаційна виборча кампанія, територіальні виборчі комісії не працювали в тому режимі, який необхідний для забезпечення якості виборчого процесу. І відновлення виборів всередини кампанії, воно неможливо, тому що є строки, які визначають тривалість виборчого процесу. Є конституція, яка визначає, що законами України можуть регулюватися виборчі процедури і виборча кампанія, як така. Закон про воєнний стан у 10 областях України набрав сили 28 листопада. Документ забороняє проводити будь-які виборчі кампанії. Голосування за депутатів та голів територіальних громад заплановано на 23 грудня. Центральна виборча комісія ухвалила скасувати його в областях, де діє воєнний стан. У понеділок президент Петро Порошенко подав на розгляд парламенту законопроект, який має дозволити проведення виборів у цих регіонах.